Одеський курорт Аркадія. Влітку це місце особливо популярне. Однак не завжди спогади про відпочинок лишаються виключно позитивними. Знову біля популярного нічного клубу сталася масштабна заворушка. Причина – запланований концерт співачки Світлани Лободи, який у підсумку так і не відбувся. За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. В Одесі активісти зірвали концерт співачки Світлани Лободи. Напередодні у поліції Одеси заявили, подібну загрозу передбачають, тому зроблять все, аби виступ зірки таки відбувся. Однак надвечір під стінами нічного клубу «Ібіца», де мала виступити артистка, зібрався чималий натовп. Люди розгорнули плакати із закликами зупинити концерт, позбавити Лободу громадянства та вигнати її до Росії. Таку бурхливу реакцію активісти пояснюють просто – Лобода – запроданка, бо ж продовжує активно виступати на території Російської Федерації. Це моє мнення, тому я нахожусь лично я за себе говорю, я хожу тут. У той же час у стінах клубу зібралися люди, які не розуміють подібних претензій до співачки і охоче прийшли на її концерт. Поліція дозна захищає своїх граждан, от і все. Чому підпустили сюди з петардами і все остальное? Це неправильно. Кожен має своє право на своє мнення. Якщо б люди не хотіли її слухати, вони б не прийшли на цей концерт, він би сам би не состоявся. Ці два протилежні табори розділяла лінія із правоохоронців. Однак конфлікту уникнути не вдалося. Близько 10-ї вечора невідомі кинули у натовп дві петарди та дві димові шашки. Тоді працівники поліції спробували обшукати деяких активістів. Ті категорично відмовились. І тут спалахнула бійка. У ході неї був застосований навіть сльозогінний газ. Зважаючи на небезпечну ситуацію, яка склалась довкола, організатори в останню мить відмінили концерт. Про це повідомили і на офіційній сторінці співачки у Фейсбук. Концерт «Лобода», який должен був состояться в Одесі в воскресенье 28 мая, відмінен по соображенням безпеки зрителей і исполнительницы. Того вечора Світлана Лобода таки з'явилася на території клубу, проте ненадовго. Зробивши декілька фото із шанувальниками, вона покинула заклад. Одеса з Лободою! Ми вас любимо! Круто! Виступ артистки мав відбутися у рамках великого туру. Організатори вже вибачились перед прихильниками у Одесі та повідомили, що ці події не вплинуть на графік співачки. Всі інші концерти відбудуться за розкладом.